Лак ML92 – просочувальний. Являє собою розчин суміші гліфталевого лаку та меламіноформальдегідної смоли К421-02 в органічних розчинниках. Область застосування. Лак призначений для просочування обмоток електричних машин, апаратів, трансформаторів та покриття електроізоляційних деталей. Лак ML92 має клас нагрівальної стійкості за ГОСТ 8865. Заходи безпеки. Лак є легкозаймистим та токсичним матеріалом, що обумовлено властивостями компонентів, що входять до його складу. Клас нагрівальної стійкості В – 135 градусів. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.